Ранок. Що робите зранку в бібліотеці? Кажи, ти боїся. А зараз 9 ранку, а чому ви не в школі? А мені на другу зміну. Друга зміна, це в якій школі? А що в інтернеті любите робити? В соціальних мережах, а ще що? Ігри грати. Ти в інтернеті? Сидим в ВК. Соцмережі Forever. А ще щось є в інтернеті, крім цього? Так, онлайн ігри. Ясно. Теж шоста школа і теж друга зміна. Ясно. Кажуть, у нас новина велика, у нас нові комп'ютери, поповнення інтернет-центру, то є правда? Так, це правда. Ми виграли все програмне забезпечення та комп'ютери від програми Долбунівськ. І скільки отримало комп'ютерів з Долбунівський район? Взагалі, загальному Долбунівська централізована система публічно-шкільних бібліотек отримала 15 комп'ютерів, але вони розподілились. У нас в районній бібліотеці 6 комп'ютерів та все програмне забезпечення, тобто є... І периферійка. Є веб-камери для скайпу, можна спілкуватися з друзями, з родичами за кордоном, для цього є веб-камери. Ну, є навушники, гарнітури, все, мишки. Кого чекаєте серед своїх відвідувачів на це обладнання? Ну, зараз в основному ще поки що дуже багато дітей. Ну, чекаємо всіх. Всіх, кому потрібен безкоштовний, наголошую ще раз, безкоштовний інтернет в нашій бібліотеці. І ми допоможемо, якщо хтось не вміє користуватися інтернетом, ми допоможемо користуватися. Який графік роботи інтернет-центру? З 9 до 6, зараз до 2 обідня перерва. Щодня, а на вихідних? А на вихідних – вихідний субота. Вихідний субота, неділя, так, можна приходити? Неділя можна приходити. Дякую.